Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання різдвяної ялинки. Ця ялинка ще не прикрашена, трохи згодом я додам бісер і верхівку, але спочатку покажу вам, як в'язати таку основу. Нещодавно ми з вами в'язали ось такі ялиночки. Так от, сама основа в'яжеться за тією ж схемою. Ми починаємо з 6 стовпчиків у кільце і потім у кожному ряді ми робимо по 2 збільшення. Доходимо таким чином до 48 петель у ряді і потім вже в'яжемо основу і закриваємо отвір. Але у цій ялинці ми в'яжемо не всі ряди однаково, а деякі ряди ми в'яжемо тільки за задню стінку петлі, щоб потім у нас залишились вільні петлі для того, щоб зробити гілочки, притрушені снігом. Разом з вами буду в'язати ялинку іншого кольору. Основа – зелений Ярнард джинс. Далі – Ярнард бегонія. І білий колір – Alize Forever. Усе буду в'язати одним гачком, розмір 1,6 мм. Починаємо ми з кільця. І пров'язуємо в нього 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце. І цей варіант ялинки зручніше в'язати зі сполучним стовпчиком, щоб потім в нас були рівненькі рядочки з гілочками. Робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Далі, як я вже і казала, все дуже просто. У кожному ряді ми робимо по 2 збільшення. У другому ряді ми робимо збільшення з інтервалом у 2 стовпчики. Робимо збільшення у третю петлю і повторюємо. 1, 2 і в останню петлю ряду робимо збільшення. Сполучний стовпчик у першу петлю ряду і повітряна петля підйому. В наступному ряді 2 збільшення з інтервалом у 3 стовпчики. Починаємо ряд зі збільшення. Один, два, три. І повторюємо збільшення. Один, два, три. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У четвертому ряді робимо збільшення з інтервалом у 4 стовпчики. Тут дуже легко рахувати, щоб не заплутатись, який номер ряду, стільки стовпчиків ми робимо між збільшеннями. Пров'язуємо спочатку 2 стовпчики, потім збільшення, далі 1, 2, 3, 4, робимо збільшення і ще 2 стовпчики. У нас було 2 на початку, 2 в кінці,
Тож інтервал у 4 стовпчики зберігається. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У 5-му ряді стовпчики і збільшення ми робимо лише за задню стінку петлі. 1, 2, 3, 4, збільшення. Один, два, три, чотири, п'ять, збільшення і один стовпчик. Сполучний у першу петлю ряду і повітря на підйому. Наступний ряд в'яжемо вже за обидві стінки. 6-й ряд, отже, і 6 стовпчиків між збільшеннями. 2, 3, 4, 5, 6. Робимо збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо збільшення. Сполучний стовпчик і повітряна петля. 7-й ряд. 1, 2. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. 8-й ряд в'яжемо за задню стінку петлі. 1, 2, 3, 4. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Збільшення. 1, 2, 3, 4. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі два ряди в'яжемо за обидві стінки, а кожен третій ми будемо в'язати тільки за задню стінку петлі. 9-й ряд і 9 стовпчиків між збільшеннями. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, сполучний стовпчик і повітряна петля. У 10-му ряді робимо збільшення з інтервалом у 10 стовпчиків. 2, 3, 4, 5, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, сполучний стовпчик і повітряна петля. 11-й ряд в'яжемо за задню стінку. Робимо збільшення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У 12-му ряді збільшення з інтервалом у 12 стовпчиків. Прив'язуємо спочатку 6. І хочу звернути вашу увагу на те, що дуже важливо робити збільшення у різних місцях, щоб стінки ялиночки були рівними. Тож, в одному ряді ми починаємо зі збільшення або закінчуємо збільшеннями. В іншому ряді ми прив'язуємо половину інтервалу, робимо збільшення, потім прив'язуємо усю кількість стовпчиків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Робимо збільшення і дов'язуємо 6 стовпчиків. 3, 4, 5, 6, сполучний стовпчик і повітряна петля. І таким чином у нас збільшення постійно в різних місцях. Прив'язавши половину основи, ми вже можемо починати в'язати гілочки. Так буде навіть зручніше закріплювати
нитки на зворотному боці. Тож, за вільні стінки петель ми приєднуємо ниточку, фіксуємо її і далі в'яжемо наступним чином. 4 повітряні петлі на основі одну петлю ми пропускаємо через одну сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Одну пропускаємо в наступну сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Пропускаємо сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Сполучний. 1, 2, 3, 4. Сполучний. 1, 2, 3, 4. Сполучний. 1, 2, 3, 4. І робимо сполучний стовпчик у найпершу петлю, якою ми фіксували ниточку. Повітряна петля. Трошки протягуємо. Обрізаємо. Затягуємо ниточки. І гачком заводимо їх на зворотний бік. Коли основа пров'язана повністю, то тут вже буде не дуже зручно це робити, тож можна починати вже на половині. Далі ми підхоплюємо ниточку і одну протягуємо, щоб нам було місце для вузлика. І тепер з'єднуємо їх між собою. Далі беремо білу ниточку і притрушуємо гілочки сніжком. Фіксуємо ниточку. І тепер в кожну петлю ланцюжка, що в нас утворився, ми прив'язуємо сполучний стовпчик. Слідкуйте, щоб ниточки не розшаровувались. Тож тут в'яжемо уважно і повільно. І також дуже не затягуйте петлі, тому що товщина ниточок у нас різна. Тож в'яжіть досить вільно. Тут доволі кропітке в'язання, це іграшка не на швидкоруч. Так нам потрібно буде прив'язувати кожний рядочок. І вони будуть все більшого розміру. Але в результаті вийде дуже мила ялиночка. Таким чином ми прив'язуємо увесь ряд. У кінці ми так само робимо повітряну петлю.
ниточку обрізаємо. І заводимо на зворотний бік обидві ниточки. І вже тут закріплюємо. Біло з зеленою, щоб все точно надійно трималося. Розправляємо. Беремо знову тоненьку зелену ниточку. Повторюємо. Один, два, три, чотири. Сполучний стовпчик через одну петлю. Один, два, три, чотири. Сполучний через одну. Один, два, три, чотири. Через одну. Один, два, три, чотири. І продовжуємо так увесь ряд. Приєднуємо білу ниточку. І робимо сполучні стовпчики. Далі всі дії повторюються, тож впевнена, що ви впораєтесь самостійно. Нагадую, на основі у кожному ряді ми робимо два збільшення, кожен третій ряд в'яжемо за задню стінку петлі. Потім за вільні петлі зеленою тоненькою ниточкою в'яжемо 4 повітряні петлі, один сполучний стовпчик через петлю на основі. І потім білим кольором ми обв'язуємо сполучними стовпчиками. Так ми в'яжемо, аж поки на основі в нас не буде 48 петель. А в наступному відео ми з вами разом зв'яжемо ось цю частинку і прикрасимо наші ялиночки.